пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно. 20 мільйонів гривень розробнику БПЛА, чий дрон долетить до Червоної площі 9 травня. Саме таку винагороду пропонує один з банків. При цьому є одна умова. На крилах має бути українське гасло «Слава Україні! Героям слава!» тощо. Якщо ви там захочете написати з любов'ю від 24 каналу, ми не будемо проти. Хто ми такі, щоб забороняти пориву душі, скажімо так, проявити себе. Тож, у вас є велика класна можливість стати популярним, заробити гроші та ще й допомогти в моральному сенсі нашій країні. Також цікава новина. Соцмережі злили плани США та НАТО щодо підготовки українського контрнаступу. Про це каже New York Times. Зараз на екрані ви побачите приклад цієї мапи. Ось так вона плюс-мінус виглядає. Це ж з урахуванням того, що про контрнаступ знає не більше 5 людей. Документи датуються 1 березня. В них не йдеться про дату та місце майбутнього наступу, звісно ж. Але в них міститься інформація про те, скільки бригад Україна планує підготувати до наступу та яку кількість техніки вона отримує. Вони також мають такі відомості, як щодо денна витрата боєприпасів до «Хаймерс», звідки б вони знали, але знають. При цьому деякі розділи документів було змінено. У них завищено оцінки загиблих українських військових та занижено російські. Вже, в принципі, розуміємо, звідки ноги ростуть. Очевидно, це спроби дезінформації. Радник Офісу президента Михайло Подоляк натякнув, що злиті документи НАТО та США, в яких детально описані плани нарощування українських збройних сил перед запланованим контрнаступом, що також цікаво, є підробкою. Реальні плани росіяни побачать на землі під час реального наступу, який відбудеться. Бачите, не покидають спроби росіяни саме вести боротьбу і інформаційно. Насправді, якщо от візьмемо військову точку зору, і вони там пробують БПЛА дронами, цими шахедами долітати, і деколи в них це виходить, там результати є, там якийсь інтелект є. А от в інформаційній війні, ну це ж повна маячня, оскільки неможливо в це просто повірити. Неможливо повірити і логічно розбивається на раз-два. Просто подивитися, як вони вказують кількість загиблих, вже зрозуміло, що це дезінформація.